Пацаны идут, смотрите. А знаешь, что сделаю? Подожди. Я хочу запытаться. Смотрите, пацаны. Так они готовы, блин. Зара. Зараз, а ну-ка, может посвятим? Хлопці, з якої церкви? Православною чи католицькою? А якої? Да, можете даже по інтернету. Ну, а якої саме? Старожадова. Ну, а ви що, вживали? Алкоголь? Не понял. Алкоголь вживали чи ні? Вживали? А священники можуть вживати алкоголь? Ні. А чому? Ви священник чи ні? Не, ну ми ці послушники. Послушники? А чому ви на себе одягли? Як же ви можете от, зробити це? Це неможливо робити? Не можна? Ви ж послушники. Ну так. У вас же немає так, сану. Щоб бути освячувати чи ні? Як освячувати? Ну ви ж не маєте права освячувати. Рясу вдягнули і не маєте права. Ну так. Ну тут не треба цього робити. Ну, хотіло нам допомогти. А що, на що допомогти? Скажи, будь ласка. Ну, на монастир. На монастир? Який? Ну, знімаємо, ну ти ж в рясі стоїш. Від настоятеля монастиря є те, що пожертвування збираються? Да, є в настоятелі. Благословіння є у вас? Благословіння? Як настоятеля звати? Іван. Іван? Точно Іван? Так. А хто він? Іван Константинович. Іван Константинович настоятель? Прізвище як його? Ми поїдемо до настоятеля вашого. Можливо, він монах, можливо, він отець, можливо, хто він? Як, ну, як вас поняти, монах? Ну, хто він є? Настоятель монастиря? Ну, так. Ну, щоб ми... А то ми там стоїмо. Оу! Ні, ну ми повинні знати, ми журналісти, тому ми повинні знати, куди нам їхати до цього, а? Ну, гарно, дякую. Ну, гарно. А скажіть, будь ласка, як вас звати? Вадим, ну, Пістов. Як вас звати? Мене? Да. Вадим Іванович. Вадим Іванович? Так. Да. Ну ви ж знаєте, що ви не маєте право вживати алкогольні напої і в рясі бути? Ну так. Да. Ну чому ви тоді алкогольні напої зараз випили? Ви можете не знімати? Я не можу, ви в рясі. Я вас маю право знімати, я журналіст. Я хочу поїхати до вашого настоятеля. Да, так розумію? Да. Поспілкуватися. Добре, хлопці, цього робити не можна в стані алкогольного сп'яніння. Да. А що це таке у вас в руках? Ну це що таке? Це Біблія. Біблія? Так. Да?